Я адчуваю себе молодым, тому что душа не мае веку ніякого, не мае часу. Только тело може старець, а душа заўсёды маладая. Тому, коли чоловік дбає про духовне, коли розвиває свою душу, то він завжди буде відчувати себе молодим. Ну, напевно, коли говорити про молодость, ми ведаємо, що це не лічби, і це не картка у пашпорті, але це стан душі. І тому, напевно, відчуваю себе молодим і стараюся бути разом з молодими, зрозуміти їх і учитися у їх ритмі життя, про що вони сьогодні марять, про що вони сьогодні між собою розмовляють, і чим вони живуть, і про що міркують. І коли чоловік прислуховується, коли разом з ними пробиває, то так само відчуває, що те саме імкнення, те саме прага, так само і у моїм узрості. І тому це усе з'являється тим, що чинить нас молодим. Розмовляти, дискутувати, спознавати, міркувати, але так само і плани на будучиню. І міркую, що сьогодні молодь, наша молодь Білорусі, це кветка нашої родини. І вона у свій час видасть добрі плоди любові, радості і візьмуть у свої руки нашу Ойчину, наш костел и поведут дорога Иисуса Христа. Чувствую себя молодой, потому что я еще все-таки молодая. И сказать, что значит быть молодым для меня лично, как я себя чувствую, как я проявляю свою молодость, наверное, просто безумные идеи, да, это желание перевернуть мир, это желание что-то поменять, это мечты, которые хочется исполнять. Конечно, каждый понимает, что мы их не исполним до конца, да, но все-таки у нас есть этот энтузиазм, а вдруг получится, да, и вот это желание перевернуть мир и желание начать что-то новое, желание придумать что-то, сделать какие-то открытия. Я думаю, что в этом проявляется молодость. Видите, хвороба молодости проходит сама без допомоги лекарів. І не треба тратитися на ліки, не треба тратитися на лікарів, не треба ходити до шпиталя і так далі, до поліклініки. Однак на молодость можна глядіти і по-разному, з духовного пункту гледження. Годи йдуть у чоловіка, годинник відмирає, час, тут нічого не можна зробити. Але відчувати себе молодим духовно треба, бо молодость – це завжди нове життя, молодость – це нові плани, молодость – це нова перспектива. Нам треба взійти на гору, з гори більш далеко бачно, це вся перспектива бачна. Так само і кожен чоловік повинен імкнутися взійти на цю гору духовної досконалості. Будьте досконалими, як досконалий ваш Небесний Отець. Ну, але коли я знаходжуся серед молоді, ніяке споткання з молоддю, особливо дні молоді, децизіальні ці, як сьогодні в Гродні, огульнобілоруський день молоді, ну, не ведаю, мне так здається, що з некілька десятків років себе скидываешь. Для мене вельми приємно бачити цю молодь, цей задор, це життя, яке б'є просто з їх, як ми кажемо, фонтаном. І це вельми добре. Я відчуваю себе молодою серед стільки молоді, ну як можна відчувати себе інакше? Це перше. А друге, що з Богом завжди відчуваєш себе молодим. Границей молодости для меня есть любовь Христа. Єсус, який завжди той, який був, есть, буде, який есть конкретно тут і тепер, він з'являється такою границею, він з'являється для мене натхненням, силою, моєю радістю і самое важное – це любов'ю. Коли человек любит, то эта молодость она его не покидает. Я думаю, что, конечно, христианин мусит себе отчувать весь час молодым, бо життя в Христі, оно дає нам духовну молодость. А тим більше серед цих молодих людей, яких ми зараз тут назираємо, ми тут розважали, що справжня весна, не тільки весна природна, натуральна, а весна чоловіча, весна духовна, тому що стільки молодих радісних людей, які так само, ось ми вчора я молився на імші і поглядів на цих дітей, які хлопаються, які радуються, веселяться. І відчув таке, що як Господь радується ось в цей самий момент, що Він так само співає з ними ті ж самі пісні, і так само з ними у цій радості, і так само з ними веселиться.